І всім привіт, сьогодні Райан, і сьогодні Авгуні, і я сьогодні граю. Та я його граю. І представляєте, я із Алхеєм, а вже зникало немає Алхеєм. Я побачив вот этого. Та сирена Болгарська. І самі вещи називаються. А колишнє населення. А улей розположений в Європі. Я сам увидел. И Болгария. Я слушала колесение. Да, я ошибку от них не отошел. И вот мы. Там на месте мокрое, сухое. И мы рядом. Я увидел. А какая меня? И мой еще ему на уши.